Одесити, миколаївці та херсонці змагалися у стрільбі. У Миколаїві відбувся чемпіонат з плавання. Доброго ранку, в ефірі новини на Йом Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Високоточна стрільба з пневматичної зброї, мистецтво маскування, стрільба по рухомій мішені. В Миколаїві відбувся Кубок Товариства сприяння обороні України зі снайпінгу. Ахмет Валяєв представляє Одеську організацію Федерації військово-спортивного хортингу. Він вперше бере участь у змаганнях зі снайпінгу. Хлопець зацікавлений в тому, щоб такі змагання відбувалися в Одеській області. Нам дуже подобається, тому що тут є багато тематик, як маскування, стрільба по мішеням та снайпінг. Кожен чоловік повинен якось справлятися з гвинтівкою та мати якісь тактичні прийоми. Під час стрільби з пневматичної зброї по мішені біля кожного стрілка знаходиться партнер команди. Кожен стрілок має по 5 пострілів. Хлопці на рубежі отримують вказівки від судді змагань. Можна коректувати. Тільки коректував Павел. Коректировщик може підказати, хто коректировщик. Учасники змагань зі снайпінгу також стріляли по рухомій мішені. Стрілок міг зробити лише 2 постріли у цій дисципліні. Сухі гілки дерев, трава, ґрунт – усе це використовували учасники змагання під час маскування місцевості. Керівник Миколаївської організації Федерації військово-спортивного хортингу «Вимпел» Сергій Учень каже, такі змагання у Миколаєві відбуваються вперше. Дивіться, є таке поняття як снайпер, да? Це люди, які володіють вправно влучною зброєю на далекій відстані. Снайпінг – це мистецтво, пов'язане з цією справою. Просто стрільба на далекій відстані – це лише одна із складових, із ключових, тому що до поняття снайпінгу відноситься належне маскування, вибір позиції, переміщення, зв'язок, розуміння команди. Захист вітчизни – це найпочесніший обов'язок кожного громадянина. Ми переслідуємо те, що ми маємо змогу зібрати і дітей, і дорослих, які об'єднані спільною справою. Це захист нашої вітчизни. У змаганні взяли участь 8 команд з Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Перше місце зі снайпінгу посіяв Миколаївська організація Федерації військово-спортивного хортингу «Вимпел». Друге місце посіяла Одеська організація Федерації військово-спортивного хортингу. Третє місце у Миколаївській організації Федерації військово-спортивного хортингу «Вимпел-1». Олександр Гресь, Василь Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Три спортивні дисципліни в одному басейні. В Миколаїві відбувся чемпіонат України з артистичного плавання серед дітей «Українська зіронька». 11-річна Дар'я Мошинська – переможниця чемпіонату України зі синхронного плавання в дисципліні соло. Харків'янка ділиться враженнями від власного виступу. Звичайно, були помилки, але я вважаю, що я виступила нормально. Без помилок, як мені здається, не виходить. Мені подобається і басейн, і змагання. Звичайно, виступати важко, але зате є результат. У соло я майже завжди перша була, але і в інших програмах теж. Ми з нашою командою добре працюємо, і у нас хороші результати. Андрій Печорін займається артистичним плаванням 3,5 роки у Миколаєві. Його мати Марина каже, хлопець мріє стати тренером з цього виду спорту. У нас багато вже досягнень в спорті, нам дуже подобається. Завдяки нашим тренерам Шуміловій Ірині Ігорівні і Міроновій Ірині Юрівні ми участвували в міжнародних змаганнях у Харкові. Зараз ми збираємося їхати на міжнародні змагання в Білорусію. Нам дуже подобається. Хлопець довольний, не хоче взагалі бросати це плавання, спорт. Говорить, це мої будуть досягнення в спорті. На чемпіонаті України з артистичного плавання, який триває у спорткомплексі «Водолій», беруть участь близько 160 юних спортсменів. Вони представляють Харківську, Миколаївську, Донецьку, Київську та Одеську області. Оцінюють спортсменів 12 суддів міжнародної категорії. Організаторка та головна суддя змагань Ірина Миронова каже, раніше синхронне плавання було виключно чоловічим видом спорту, але потім їх витіснили жінки. Ірина Миронова говорить, існує різниця між звичайним груповим синхронним плаванням та комбінованим.
комбінована група – це дуже цікаво. Комбінована група – це дуже цікавий вид програми, який включає в себе всі види програм. Там є і соло, і дуети. Це як постановка, більше шоу на воді. А група там ось тільки 8 чоловік і все. Там не повинно бути ні солісток, ні дуетів. Тобто це така сурова програма, дуже складна. Чемпіонат України з артистичного плавання триватиме до 27 жовтня. 26 жовтня розіграли комплекти нагород в дисциплінах соло та комбіноване плавання. У категорії соло переможницею змагань стала Дар'я Мошинська з Харківської області. Друге місце посіла Мілена Болдовська з Харківської області. Третє місце посіла киянка Ніколь Гончаренко. У категорії комбіноване плавання перше місце посіла команда Харківської області. Друге місце здобули юні спортсмени з Миколаївської області. Бронзу здобула київська команда. У категорії дует комплект нагород розіграє 27 жовтня. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин вже 8. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня» ведучій Тетяні Макушеві. Тож не перемикайтесь.